Близько 500 окупантів нині перебувають на Запорізькій АЕС. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Хоча ще в травні їх на атомній електростанції було понад 2500, повідомляли в телеграм-каналі «Енергоатома». Наразі станцію обслуговують близько 6000 працівників. З необхідних – 11, каже Юрій Малашко. На самій станції російські військові, вони провокують техногенну нашу катастрофу, постійно змінюють систему пропуску на цю станцію, постійно міняють будь-які заходи, щоб люди не заходили на ті об'єкти, де, можливо, є мінування. По нашій інформації, як біля станції, навколо, точніше, станції, так і на самій станції є випадки щодо мінування.